Києві палає приміщення біля кіностудії Довженка. На місце прибули бригади пожежників. Готуватись до бою? На засіданні уряду заговорили про підготовку до бойових дій на Сході. Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій. Свобода пішла на вихід. Чиновники за квотою цього об'єднання написали заяви про звільнення. Уваги на те, що близько чергових парламентські вибори і формується нова коаліція. Київське метро переходить на безконтактні картки. Вже 6 станцій не продають жетонів. Дійсно, вони по звичці приходять зараз в касі, щоб приобрести жетони. Але ми об'являємо, о том і об'явлення висять, о том, що каса не продає жетони. Година, ви дивитесь новини в студії Луна Довгань. Мої вітання. В Києві неподалік станції метро Шулявська вже кілька годин пожежа, палають дерева, чути вибухи. Очевидці повідомляють, що величезні клуби диму стоять над кіностудією імені Довженка. А від одного з ангарів поліграфкомбінату «Україна» вже залишилося згарище. Загальна площа займання – близько 500 квадратних метрів, кажуть рятувальники. Пожежу вони оцінюють як не дуже складну, про труднощі розповідають на ходу. В чем сложность? Основная, скажем. Большая какая территория большая. Нагадаю, за останні 2 тижні це вже 2-га серйозна пожежа в столиці. 29 жовтня горів кінотеатр «Жовтень». Там полум'я зруйнувало значну частину будівлю. До цієї теми ми повернемося ще протягом цього випуску. А ось про причини та наслідки загоряння на поліграфкомбінаті «Україна» йтиметься вже в наступних випусках новин завтра. За минулу добу в зоні АТО один військовослужбовець загинув, 5 поранено. Такі дані РНБО. Терористи нарощують військову міць. З території Росії прибуває підкріплення. Це підтверджують в НАТО. Бойовики обстрілюють з градів позиції військових на кількох напрямках – Дебальцевому, Донецькому та Луганському. Далі Віталій Бакуменко. Це відео нічного обстрілу з градів під Горлівкою. Зараз вона під контролем бойовиків. От це ночка. Це вже селище Нікішини Донецької області. Бойовики з мінометів обстрілюють позиції українських військових. 25-й мотопіхотний батальйон «Київська Русь» утримує позиції поблизу Дебальцевого. Боєць розповідає, що по них гатять із прилеглих сіл з важкої артилерії. Попасного в районі, туди йде Вергульовка, були перестрілки градами, торнадами, тяжкої артилерії. От. І зі сторони Чернухіна теж слышні розриви, ну, где-то з вечора, да, где-то з дня по вечору так от. А днем более-менее нормально, спокійно. На Дебальцевському напрямку бойовики з градів та мінометів обстріляли населені пункти Зайцеве та Неліпівку. Танками атакували українських військових біля села Майорського. Напад відбито. Під обстрілами терористів позиції сил АТО під Маріуполем біля сіл Заможного, Новоласпи та Гранітного. 5 разів вогнем із градів та мінометів бойовики накривали опорний пункт українських вояків поблизу Кримського. Сили АТО наносять вогневі удари у відповідь, подавляючи вогневі точки противника. Під час обстрілів з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» наших позицій в районі населеного пункту «Щастя» ми безповоротно втратили одного українського військовослужбовця. Ще одного пораненого достану до міської лікарні. Бойовики й далі стягують військову техніку. Ці кадри зняли місцеві жителі. У дописах під відео в інтернеті зазначають, що техніка рухається на передову. На кадрах видно танки та вантажівки з артилерійською зброєю. У Радбезі кажуть, збільшення кількості військової техніки з Росії, зокрема артилерійської зброї, знов зафіксувало НАТО. Про це в інтерв'ю Reuters повідомив Верховний головнокомандувач Збройних сил Альянсу в Європі генерал Філіп Брідлав. Генерал зазначив, що кількість російських військ на території Донбасу, які допомагали і навчали бойовиків користуватись сучасною зброєю, ймовірно збільшилась. Генерал Брідлав також підтвердив, що до Криму передислоковані засоби доставки ядерної зброї. Донецьке Литовище бойовики штурмували за минулу добу 4 рази. Під час боїв поранено 1 військового, кажуть у штабі АТО. У штабі РНБО повідомляють, за минулу добу поранено 5 військовослужбовців, 1 загинув.
Ситуація на сході країни складна, адже бойовики нарощують сили на Донбасі. Це на засіданні уряду підтвердив міністр оборони Степан Полторак. Зараз українська армія відстежує пересування терористів і готується відбивати їхні наступи. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції складна, але стабільна. Ми спостерігаємо і знаємо про нарощування зусиль з боку терористичних угруповань, а також з боку Російської Федерації. Яким чином реагувати на передбаченість дії? Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій. Ще міністр заявив, що солдати в зоні АТО готові до зими. Каже, теплі куртки відправили практично всім військовим, а наявність утеплених штанів та черевиків перевірили на складах. Відзвітував Полторак про закупівлю 60 пересувних пунктів обігріву для бійців. Заслухавши цю інформацію, прем'єр-міністр Яценюк зажадав перевірити, чи справді вояки в зоні АТО забезпечені на зиму всім необхідним, насамперед одягом. А волонтери тим часом пакують чергові посилки на схід. Зараз основне – теплий одяг і зимове взуття. На цьому складі найбільше коробок, забитих саме куртками, шкарпетками, рукавицями, шапками. За словами волонтерів, цього зараз бракує і добровольцям, і армійцям. Цей вантаж повезуть 72-й механізованій бригаді Збройних сил. Ще бійцям передадуть обігрівачі, пральні машини, їжу та медикаменти. Ще на схід поїде ось цей мотоцикл для розвідників. Есть ребята на передовой, они тем или иным образом получают наши координаты, связываются, говорят о том, какие у них проблемы, чего не хватает, чего было бы нужно, полезно. Во-первых, конечно же, это термобелье. Термобельем, как таковым, Министерство обороны не занимается, потому что это просто позиция отсутствует в их текущем штатном расписании пищевого удовольствия. Было в свое время, несколько месяцев назад, поступило, например, там, 72-ю бригаду, большое количество теплых бушлатов. Действительно, вроде бы по количеству закрыли полностью всю потребность. Вот только маленькая мелочь. Все эти бушлаты были 48-го размера. Канадці, частина з яких українського походження, зараз у Києві відновлюють здоров'я бійців, поранених в зоні АТО. В Україну вони привезли обладнання, яке для вітчизняних медиків було недоступним. Про допомогу іноземних хірургів – далі Олена Самсонова. Це канадська медсестра Надія. Показує медичні прилади, привезені з Канади. На дихання. І все, що ми тут привезли, залишаємо. Не беремо зі собою. Інструменти, щоб реконструкцію робити. І шви, вони багато, і ті всі самі інструменти досить дорогочинні. Ми мусили привезти з собою трансформери, щоб правильно вживати ці інструменти. Вже за кілька хвилин пластичний хірург із Канади розпочне операцію. Працюватимуть лікарі разом з українськими колегами. Планується прооперувати близько 40 пацієнтів. В основному це є реконструктивні операції на обличчі, на кістках обличчя і на кістках мозкового черепа. Це є фактично всі поранені із зони АТО, які отримали поранення 4-5 місяців, 2 місяці назад. Дмитра поранено в зоні АТО. Він чекає, коли його будуть оперувати іноземні медики. Тут зламана кістка, і на руках теж поломані тут пальці і осколки багато. Обіцяють, що функція руки відновиться, але ті дрібненькі осколки, тобто чутливість буде, якщось там брати, то буде боліти. Ми вибрали тих, кому можемо допомогти у достатній мірі. Зробити зовнішній вигляд краще та допомогти поліпшити якість життя пацієнта. Зараз у цьому операційному блоці одночасно проходить 3 операції, кожна з яких триває не менше 4 годин. На сьогодні таких операцій заплановано 6. Олена Самсонова, Олександр Самолов, Перший національний. До Києва приїхала місія Гаазького трибуналу з'ясовувати чи судити Віктора Януковича за злочини під час придушення і розгону Майдану. Делегація пробуде в Києві до п'ятниці. Фахівці Міжнародного кримінального суду оцінять і перевірять інформацію, яку їм надала Генпрокуратура України. Наскільки затягнеться розслідування і, зрештою, чи вдасться притягнути екс-президента та його чиновників до відповідальності, поки що невідомо. Президент України заявив, українці потребують, щоб злочини на Майдані були розслідувані якнайшвидше. Про це він сказав на зустрічі з керівниками силових відомств. За його словами, громадяни мають бачити і розуміти, що частину винних вже покарано. Решта також мусять опинитися на лаві підсудних, заявив президент.
Уряд без свободівців. Троє міністрів від об'єднання «Свобода» йдуть у відставку за власним бажанням. Міністр АПК Ігор Швайка, глава Мінекології Андрій Мохник та віце-прем'єр Олександр Сич сьогодні написали заяви. Свої повноваження мають скласти і свободівці, представники виконавчої влади на місцях, голови обласних і районних держадміністрацій. Чи всі відмовляться від влади? Продовжить тему Яна Танчак. Націоналісти-урядовці складають свої повноваження. Така заява з'явилася на офіційному сайті Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Разом з міністрами повноваження мають скласти й інші свободівці – губернатори та голови райдержадміністрацій. Причина – не пройшли в нову Верховну Раду. Після перемоги Революції Гідності ми, як учасники коаліції проти режиму Януковича, взяли на себе спільну відповідальність за долю країни, увійшовши до складу уряду та до виконавчих органів влади. Ми виконали своє завдання та в умовах війни втримали під контролем ситуацію в країні. Вже написані заяви про відставку журналістам демонструють урядовці-свободівці. Міністр АПК Ігор Швайка, глава Мінекології Андрій Мохник та віце-прем'єр Олександр Сич. Кажуть, заяви вже й зареєстрували. Але працювати на своїх посадах обіцяють, аж доки буде сформовано новий коаліційний уряд. Ми будемо дотримуватись вимог чинного законодавства, але з уваги на те, що відбулись позачергові парламентські вибори і формується нова коаліція. Тому ми політично заявляємо цей крок з тої точки зору, щоб ніхто не вважав, що ми будемо докладати зусиль для того, аби залишитися у кабінеті міністрів України. Свободівці – очільники трьох областей – Тернопільської Олег Сиротюк, Рівненської Сергій Рибачок, Полтавської Віктор Бугайчук. Бугайчук вже написав заяву про складання повноважень. Коловують представники ВО «Свобода» і в 62 райдержадміністраціях. 2 роки тому партія вперше пройшла до парламенту. Депутатські мандати отримали 35 свободівців. На цих виборах 5-відсотковий бар'єр подолати не змогли. Політтехнолог Тарас Березовець вважає, сьогоднішні заяви про відставку – наслідок образ Олега Тягнибока на своїх партнерів по Євромайдану. Очевидно, що таке рішення є емоційним з одного боку, тобто вийти з усіх структур владних, а з іншого боку це означає, що «Свобода» не пов'язує себе жодним чином, навіть через представництво в районних адміністраціях, відповідно, це буде, по суті, означати, що вона переходить в опозицію. Тим більше, що ця партія вже заявила про те, що буде вимагати дотримання всіх настанов Майдану і жорстко слідкувати. Але чи всі свободівці напишуть заяви за власним бажанням, поки що невідомо. Яна Танчак, Олена Самсонова, Олександр Самойлов, Перший національний. Щойно стало відомо, що заяву про звільнення зробив губернатор Тернопільщини. Про інші теми дня спочатку розкажемо коротко. Суди у Варшаві розглядають справи затриманих в День Незалежності. Крим наш, але воду доведеться купувати за європейськими цінами. Херсон продаватиме її на півострів мінімум 1 євро за кубометр. Митці про Україну. На прохання бійців АТО письменники, громадські діячі зробили книжку-листівку. За півгодини на термінове засідання з приводу ситуації в Україні збирається Радбез ООН. Заплановано виступи представників секретаріату організації про становище на Донбасі. Говоритимуть передусім про порушення мінських домовленостей з боку проросійських терористів, написав на своїй сторінці в мікроблозі представник України в ООН Юрій Сергієв. У вівторок він сказав, що Росія планує повномасштабне вторгнення в Україну. Останні факти, за його словами, підтверджуються і не залишають сумнівів. Тож необхідно терміново поінформувати. У Варшаві суди почали розглядати справи затриманих під час заворушень в День Незалежності. Вночі поліція заарештувала понад 280 людей, 70-х поранено. В попередні роки протести були ще агресивніші. Цього року протестувальники знову дійшли до посольства Росії, підпалили стенд на вулиці і заспівали пісню. І Росія випробовує нерви інших держав. Притул до повітряного простору Норвегії пролетів новітній російський бомбардувальник Су-34. І не сам, а в супроводі ракетоносця і заправника, так заявили в норвезькому Міноборони. Інцидент стався наприкінці жовтня. Фотографії – одне з перших підтверджень активізації російської військової авіації – оприлюднили тільки зараз. Більше Анастасія Синяговська.
Ось це перше офіційне свідчення появи Су-34 на півночі Європи. Кадри, що їх зняли бойові пілоти, оприлюднило Міністерство оборони Норвегії. Представники відомства впевнені, це російський винищувач нового покоління. Головне призначення бомбардувальника – завдавати високоточних ударів по наземних та надводних цілях. На озброєнні Росії таких 60. Ми вперше бачимо такий винищувач у північному регіоні. Також вперше фіксуємо супровід бомбардувальника. На шпигунство росіян член НАТО Норвегія відреагувала миттю. До Баренцевого моря, де й виявили невідомі об'єкти, вилетіли перехоплювачі F-16. Провели російські винищувачі до нейтральної зони, і ті подалися геть. Утім, норвезьке Міноборони не стало посилювати бойову готовність. Ми працюємо, як і працювали. Потреби посилювати бойову готовність немає. Це добре, що наші на власні очі побачили те, що відбувається у Баренцевому морі та вздовж узбережжя. Поінформований, значить озброєний. Активність російських винищувачів у європейському небі НАТО фіксує від жовтня. Наприкінці місяця до повітряного простору країн ЄС наблизилися щонайменше 40 літаків. Винищувачі, бомбардувальники і літаки-заправники з'явилися над Атлантикою, Північним, Балтійським та Чорним морями. Представники НАТО твердять, такі маневри російських суден загрожують цивільній авіації. Адже росіяни не розголошують плану польотів і не використовують бортових ретрансляторів. Диспетчери в аеропортах виявити таких літаків не можуть. У російському Міноборони польотів не коментують. Анастасія Синяговська, Перший національний. Крим купуватиме воду у Херсонщини за європейськими цінами мінімум 1 євро за кубометр. Так заявив голова Херсонської облдержадміністрації Андрій Путілов. Херсонщина може відкрити окупованому Росією півострову Північно-Кримський канал. А раніше цей український регіон споживав принаймні мільярд кубометрів дніпровської води. Це 85% всього водоспоживання півострова, зазначив очільник області. Нам в бюджеті не вистачає фінансових средств. І коли к нам так поступає братський народ російський і продає нам по ціні, як вони кажуть, середньозвішений європейський нам газ, а ми сьогодні знаємо, що ціна найвисока в світі. Фактично нас сьогодні поставили в економічний тупик. То сьогодні можна розглядати питання продажі води для Криму. Сьогодні ми можемо відкрити шлюзи і продавати Крим, в Крим воду по середньоєвропейській ціні. А середньоєвропейська ціна води – 1 євро. А в окупованому Севастополі тим часом готуються економити воду. В Чорнорічинському водосховищі, яке забезпечує місто, запасів вистачить до 27 листопада. Так підрахували на місцевому водоканалі. Ситуацію в місті називають надзвичайною. Городян закликають вже зараз ощадити воду і накопичувати про запас. В деяких районах Севастополя її вже подають за графіком. Незабаром на погодинне водозабезпечення планують перевести все місто. Це Чорнорічинське водосховище. Води тут зараз 9 мільйонів кубометрів. 7 із них – недоторканий запас. Раніше воду для Севастополя брала додатково з міжгірного водосховища, куди вона потрапляла з Північного каналу. Зараз дніпровська вода звідти недоступна. Місцева влада запроваджує в місті графік водопостачання. Передбачають і перебої з теплом. Відсутність води зробити неможливо. Стабільну підпитку систем центрального отоплення в необхідних об'ємах. Сегодняшняя ситуация по погоде и осадкам, она соответствует 93-му году. Это тот год, который предшествовал перед 94-м. А в 94-м вода подавалась 2-3 часа в сутках. Вода за графіком ситуації не врятує, вважають у Севастопольському підприємстві гідрогеології. Сподіваються лише на сильні опади. Вода в водохранилище, вона піде тільки тоді, коли випаде сніг і в великому кількості. Ну, ви представте собі, що люди почнуть набирати собі в ванни. Пішла вода, він сливає цю воду, розумієте? Це бережне відношення к воді. Деякі севастопольці кажуть, економити воду вже почали. Алла Іванівна старша в під'їзді Хрущовки. Воду тут отримують уже за графіком. Жінка сама навчилася ощадити і закликає робити це сусідів. А вода не запасалася. Там питаюсь, говорю всім, що водою сильно запасати, вода буде. Лишню воду не вливати нікуди. Економити воду. Раз набрала води, значить ти її розходуй. А не бери з крана поки. З російського бюджету теперішня місцева влада планує отримати 9 мільярдів рублів на модернізацію та розвиток системи водозабезпечення. Але втілення цієї програми розраховано аж до 2020 року. Володимир Мельник, Ольга Хмельницька, Олег Хмельницький, Перший національний.
Долю кінотеатру «Жовтень» сьогодні вирішували в Київраді, ухвалили передати його в оренду трудовому колективу до 2020 року. Засідання проходило під наглядом активістів. Вони наголошують, будуть вимагати прозорого розслідування пожежі, яка сталася в кінці жовтня. А відкрити кінотеатр після ремонту планують за рік. З подробицями Олена Царенко. Громадські активісти вимагають гарантій, що кінотеатр «Жовтень» разом із земельною ділянкою не передадуть комерційним структурам. Пікет влаштували під ЦВК, тут сьогодні засідання Київради. Друга вимога – знайти тих, хто кінотеатр підпалив. Перед камерами влаштовують дійство. Цей молодий чоловік, кажуть активісти, виконує роль рейдера. Ми постійно з моменту підпалу жовтня кажемо про те, що це є системна робота по знищенню культурних та історичних пам'яток в місті Києві. Тим часом перед депутатами Київради виступила директор кінотеатру «Жовтень». Їй пообіцяли, що поки будівлю відновлюють за оренду, платити не доведеться. Це проект рішення Київради, згідно з яким будівлю та земельну ділянку під кінотеатром передадуть в оренду колективу. Це рішення взяли за основу. Остаточне планують ухвалити завтра. Заважає, на жаль, депутат за цим округом, пан Дмитро Гордон. В нього є інше бачення, що має бути тут. Мабуть, не відновлення, а якась забудова. Треба надати статус пам'ятки місцевої архітектури жовтню і треба зробити перед жовтнем сквер. Грошей на відбудову кінотеатру в міському бюджеті на цей рік немає, сказав Віталій Кличко. Тому відновлювати «Жовтень» мають спонсори та кияни-самотужки. Для цього міська влада створила благодійний фонд. На його рахунку вже є 10 тисяч гривень. Ми збираємо аварійність, щоб могли приступити до роботи просто нормальні строїтелі. Тобто там висять балки в воздусі, які вони не можуть зняти. 29 жовтня сталася пожежа. Перший найстарший кінотеатр столиці палав 4 години. Згоріли два зали. Збитки оцінюють у 7 мільйонів гривень. За статтею «Навмисний підпал» відкрито кримінальне провадження. Був стримний автомобіль, в якому знаходилось 8 чоловік. І серед тих 8 осіб якраз були наші підозрювані, ті, хто скоїли злочин. Бажання спалити кінотеатр в них не було. Не було бажання деякі дії здійснити для того, щоб зупинити картину, яка їм не подобалася, зупинити контингент вивезти, який там знаходився. Сьогодні вони обізнані. Олена Царенко, Сергій Тищенко, Перший національний. Київське метро відмовляється від жетонів. Вже 6 станцій їх не продають. Там працюють спеціальні автомати. Керівництво метро запроваджує безконтактні картки. Їх два види. Картка киянина для пільговиків і звичайна для решти пасажирів. Про причини змін і реакцію пасажирів далі Єлизавета Щегель. Ні, спочатку треба нашати. Скільки ви будете покупати? Пожалуйста. Так, інспектор на станції Кловська допомагає пасажирам купувати жетони. Тут у касах уже третій день лише продають і поповнюють безконтактні картки. Скоріше всього, пасажири ще не готові до того, що скоро метрополітен взагалі відкажеться від жетонів і перейде на безконтактні карточки. Дійсно, вони по звичці приходять зараз к касі, щоб приобрести жетони, але ми об'являємо, о том, і об'явлення висять, о том, що каса не продає жетони. Тому направляємо їх к автоматам видачі жетонів. Продовжуєте користуватися? Так, тому що найзручніший спосіб, тому що карточки можна і забути, особливо дівчатам. Стандартна ситуація. Та хорошо, та хорошо. Та движення в Європу однозначно, так що все правильно. Кому хорошо, кому ні. А вам удобно користуватися карточкою, чим жетоном? Для гостей столиці або випадкових пасажирів безконтактна картка теж вигідна, каже прес-секретар Київського метрополітену. Якщо вам потрібно дві поїздки, ви платите спочатку 11 гривень, 7 гривень закладна за вартість картки і дві поїздки по 2 гривні. Ви від'їздили, на станції здали картку, забрали свої 7 гривень. Ви можете її забрати і приїхати там через місяць в Київ, знову поповнити, знову користуватися. Наступною продаж жетонів припинить станція метро Невки. У прес-службі метрополітену кажуть, що чітких термінів для переходу на безконтактну картку не визначають, але мають надію, що цей процес буде короткотривалим. Єлизавета Щегель, Юрій Анісімов, Перший національний. Мальована історія незалежності України, книжка-листівка, її видано на замовлення військових АТО, щоб можна було залишати у звільнених містах і селах на Донбасі з просвітницькою метою. Сьогодні книжку презентували в Києві. Ідея максимально точно розказати про всі регіони України. У книгарні про розділ «Українці, кримські татари», «Дві мови, одна історія» розповідали письменники, брати Капранови та лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілі. Кожен розворот книги – окремий період історії, так пояснюють видавці.
опції, а в нижньому куточку сторінки – точна карта України. Щоб ви, знайшовши своє село або місто на першій сторінці, могли взяти шило, проткнути книжку наскрізь, і подивитися, а що у вас було за Сарматів, а що у вас було за Конашевича Сагайдачну, а що у вас було під час другого розділу Польщі і так далі, що саме в вашому селі. Кримські татари теж прекрасно розуміють, звісно. Будущее кримськотарського народу – це незалежна і сильна демократична Україна. І то, що чому Майдан, можна сказати, всецело кримськотарський народ підтримав, тому що він в цьому бачив перспективу. І на сам кінець, вперше в історії людства космічний апарат приземлився на комету. Зонд під назвою Філа доправила туди Розетта, це європейський супутник. До комети вона летіла аж 10 років, здолав 6 мільярдів кілометрів. Приземлення було м'яким у супутника, так повідомили дослідники Європейської космічної агенції. Завдання зонду – з'ясувати точне походження велета і розвідати, чи є на ньому корисні копалини. Крижану брилу в космосі, яку назвали іменами дослідників з Києва та Алмати Чорюмова-Герасименко, відкрили наприкінці 60-х. Вона має форму гумової качечки, комета зараз летить до Сонця і поступово тане. Ну, а які рекорди в царині спорту, запитаємо мої колеги Юлії Пазенко, яка вже в студії. Юлю, що у вас цікавого? Ілона, не повіриш, у нас сьогодні сила селена інформації. Не повірю. І вся цікава. Добре, розповідай. Розкажемо про чергову втрату збірної України з футболу, про шоу, яке одіозний Шеннон Брікс влаштував під час відкритого тренування Володимира Кличка. А ще покажемо, як простому велосипедисту з Франції вдалося обігнати Феррарі. Хочете знати більше? Тоді перечекайте рекламу. Побачимося з вами завтра. Дякую, що з нами.